Традиційно фестиваль отроків складається з двох частин. Під час першої засновник фестивалю, історик і краєзнавець Володимир Захар'єв презентував учасникам восьмий том наукових записок Центру мархоцькознавства. В ньому зібрані дослідження про Муньковецьку державу, розташована на території Новоушицького району з центром у селі Отроків, вона на межі 17-18 століття була оплотом принципів демократії, свободи та наукового прогресу. Тому на фестивалі, який має на меті відродити українську науку, молоді науковці провели лекції з літератури, астрономії, психології та медичної фізики. Давайте зробимо так, щоб у нас пучок був розмір як пухлина. Для цього використовується така от прикольна штука, яка називається багатополісткові коліматори. Коли ми отримали зображення нашої пухлинки, ми оцим коліматором ми підганяємо розміри нашого пучка, форму нашого пучка так, щоб вона то тютельку в тютельку співпадала з образами пухлини. І за рахунок того ми по площі ми нікуди не стріляємо. Але у нас є ще один момент. Ми стріляємо по глибині, і по глибині ми теж робимо бобо. Для гостей фестивалю у Отрокові показали історичні експозиції та фотовиставки, присвячені історії Маньковецької держави, театралізовані дійства та виступи етноколективів. А родзинкою фестивалю стало вже традиційне видовищне лазерне шоу.